Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ці недобитки Януковича, які півмільярда. Бойко з Льовочкиним їздять по московських обкомах, інструкції отримують у Кремлі. Інші їздять по брюссельських обкомах. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите, ЦУ отримуєте по закордонах. ЦУ треба отримати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Відійди, я не боюся. Я прошу. Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому?